政治家の本人が長期の中、ご無事に遠慮、ここ広島まで、お越しいただいたこと、また G7の広島サミットに参加いただいたこと、心から感謝し、そして歓迎を申し上げたいと思います。昨日以来、精力的に有意義な二国間会談実施されたと聞いております。 Насколько я знаю, из вчерашнего дня провели активные действия с двусторонним треугольником. Также, 平和記念資料館に訪問いただきます。心から感謝を申し上げます。ロシアの核兵器による威嚇、ましてやその使用、これはあってはありません。核兵器のない世界に向けて取り組む上でも、これで見るとともに、平和記念公園の慰霊碑、献花を行うことは大変重要な意義を有すると思っています。 3月のウクライナ訪問に際し、ウクライナ側からいただいた全面的な支援と、戦火にもかかわらず、私は温かく迎えてくれたボロディミルに改めて感謝を申し上げます。 Також я хотів би ще раз подякувати за повну підтримку, яку я отримав від української сторони під час мого візиту до України в березні. Також пан Боровимир за теплий прийом, незважаючи на складну війну. Україна говорить сайні, генчі, джонсе, харіцю, на кумочку, і тому, на сані, зібунто, зібунно, мето, хададе, чоксес, канзі, будова, рейхі. ウクライナの美しい大地に平和を取り戻すため、ウクライナと共に歩んでいく、こうした決意を新たにいたしました。 під час мого візиту до України я мав можливість на власні очі та власні шпіль відчути ситуацію в Україні, також напружену атмосферу. І я знову підтвердив свою рішучість бути разом з Україною і задля відновлення миру на прекрасній землі. 今回のその会談においては、この度の G7 広島サミットの成果と、ボロディミルによる外交努力の成果を踏まえた、今後の連携について意見交換をしたいと思います。 На сьогоднішній зустрічі, двосторонній зустрічі, я хотів би обмінятися думками щодо майбутньої співпраці на основі результатів цього саміту групи СМІ та дипломатичних зусиль пана Володимира.
Шановний пане прем'єр-міністре, я радий нашій новій зустрічі. Для мене це велика честь і хочу подякувати за особисте запрошення мене і моєї команди. Перший раз, що дало особисто запрошення пана прем'єр-міністра, я вживу і дуже вдячний цьому. Дійсно, імамаде G7 саміту, де 6回онлайн де ензенсу спічу сасети ідадайта кото га арун дескерадому, конкай ва хажімете соурі на гошоутай ніде таймен де санка суру кото га декіте тайхен урешку омотаємасу. Я вражений роботу і підтримку пана прем'єр-міністра, що на цьому саміті робить ми стільки уваги було приділено саме Україні, підтримки України, підтримки нашого суверенітету, територіальної цілісності, підтримки наших людей. Ми це ніколи не забудемо. Конкайно саміту де коредаке Україна ні тайсуру чумоку ідадайте кото. 特にウクライナの主権、ウクライナの領土一体性およびウクライナの人たちに対する支持というのをいただきまして、表明していただきまして、一生忘れることはありません。ありがとうございました。Thank you, press. Thank you, press. ありがとうございました。撤収です。撤収です。お願いします。撤収です。